Приветствую всех. Сегодня у нас уже 21 июня 2018 года. Мы не сдулись, да, Сергей Иванович? Что не сдувать? Нам дальше нету тепла, хорошо. Что нам Я уже вижу, бигборды висят. Живаго поздравляю с Днем Конституции. А право на труд – это один из элементов Конституции. Это главных, я считаю, элементов Конституции. Ще в Союзе було і зараз воно право на труд. Тоді право було на труд, а зараз... Там була гарантія. Да, гарантія. А зараз просто, і маєш право. За тунеядство ганяли тоді, да, даже. Було діло. Даже циган одне время, як Андропов керував, то цигани всі на роботу повстраювалися. Ну, от тож. Ото було хороший час. Всі работали, всі пользу приносили. А зараз одні... Здесь ворують, там стріляють, розухабились бічі, коротше говоря. Да. Ну, почнемо з того, що от мені вчора зателефонував один із машиністів депо Дніпро, це пасажирське. Що до його в кабіну, значить, підсіли без дозволу, як говориться. Машиніст є командир корабля, і щоб зайти в кабіну навіть не посторонній особі, треба якийсь кодекс честі мати, зайти, значить, пред'явити документ. Два інструктора, один, як вияснилося, трошки з його попахував алкогольний газ був. Він зайшли в кабіну, поки машиніст провіряв сцеплення поїзда із локомотива з пасажирським поїздом, це його обов'язки. Вони залізли в кабіну, ці два інструктори. Дніпропетровська, тільки є пасажирське депо, є грузове, Нижній Дніпровський узел. Там ще й моторвагонне депо є у цьому населеному пункті. То почалась перепалка, наче він доказувати машиніст-інструктор, що він прав і так далі. Хоча, коли він появляється під час роботи локомотивної бригади, він не повинен всуватися в діяльність самої локомотивної бригади. Він має тікати як провіряючий, якщо він на цьому участку, його локомотивні бригади працюють, записувати якісь зауваження, а потім вже їх, ці зауваження, обнародувати. Але він цього не зробив. Цей машиніст-інструктор почав там керувати, машиніст сказав: так, вийдіть отсюди, ви мені мішаєте працювати. Або каже: я зараз закажу локомотивну бригаду, і буде пасажирський поїзд стояти, поки прийде друга локомотивна бригада. Пізніше в перепалку вступив начальник депо цього Дніпро по телефону, сказав, що треба брати. Ну, дійшло до того, що ці два машиніста-інструктора пішли у задню кабіну. Ну, крім того, локомотивна бригада почула з одного з першого, що я назвав фамілію, запах того газу, який не повинен бути під час виконання роботи, яка зв'язана з безпечністю движення. Вони доїхали до П'ятихатки, в П'ятихатки здали локомотив, зробили роботу, йшли в бригадний дом і замітили цих же двох інструкторів, які біля магазинчика, там, я пам'ятаю те місто, тому що ми теж до П'ятихатки тепловозами їздили, раніше забирали пасажирські поїзда. Пиво ми не пили, там морожено там купляли. То вони там все активно розпивали, ці інструктора, пивко і рибкою заїдали. Тобто, знімали... лимонад, звісно, рибка не заїдали взагалі, я так розумію. Да, лимонад, рибка не підходить під лимонад. Я теж так думаю. Тобто, віддихали хлопці, кому-то можна, кому-то не можна, як ми вже показували в себе, були такі випадки. То, мабуть, я хочу звертатися до всіх, значить, залізничників, які не байдужі. Вас усіх питається оця вся гвардія командно-інструкторська вчить. Давайте нам всю інформацію, фамілії, можна відео, значить, можна, робити. Перекидайте можна відео, будемо показувати, значить, оцю всю гвардію, які вони є, і як вони бдять за безпеку руху. Оці всі хлопці. І як вони далекі від народу. І як вони далекі від народу. Це по цьому, значить, випадку. Тепер випадок по депо, значить, по тому, що я вам говорив, помічник машиніста електрички із депо Запоріжжя, ми вже говорили недавно, теж виступив про те, що його в командировку відправляли. Тепер його вказується за те, що він в книгу зауважень написав, що його під час робочої зміни з ним роботу проводили активну, воспитательну начальство, то його на екзамен зараз визивають, що мов, він не мав права в книгу зауважень машиніста зробити зауваження. Мав він таке право зробити, і, мабуть, як книгу зауваження читають вище, вона до ЦРБ, до Центрального ревізорського апарату дойде, і будуть там висновки зроблять по тому керівнику, який зробив цю непоправну дію під час роботи. А точно зроблять? Ну, зроблять, не зроблять, зробимо потім ми.
будемо далі говорити, будемо їх висвітлювати в ефірі, щоб знали героїв. Бо у нас же виходить одностороння. Одному можна все, другому не можна нічого. Тобто є права і обов'язки. Ну, є начальник, є права, я начальник, ти дурак. Да. Или наоборот. У начальників прав більше, ніж у нас обов'язків, коротше говоря. Отаке. Тепер я хочу тепер підтримати депо ФАСТОВ, яке прийняло рішення, що теж десь числа 26-го прийняти акцію «Робота по інструкції». Депо ФАСТОВ, моторвагони, ми про його вже говорили. Їх окружили вохром і не впускають на територію. Хлопці, не бійтесь ви цих вохрів, вони теж за низьку зарплату роблять. І ви бачили, як ми їх шуганули. Соберіться толпою, визвіть Службу безпеки України, СБУ, визвіть Національну поліцію. Чого це вони вас не пускають туди, куди ви працюєте? У нас нема пропускного режиму. У нас є посвідчення у кожного, що я машиніст чи помічник. І посвідчення по посадовій інструкції ви повинні пред'являти черговому по депо. Це чітко прописано. А то, що есесовців наставили по всій території, то вибачте, соберіться дружно, визвіть поліцію, шугоніть їх, щоб вони тікали подальше від вашого депо. Або сиділи мовчки і сопіли в дві дірки. Я не знаю, що, якщо в нас тут, мабуть, якась ситуація конфліктна, то йде, то вони сидять, ну вони теж охороняють, колеса наші охороняють, щоб не запалили. Більше а не... кришки. Так, да, вони ведуть себе достойно, я нічого не можу сказати погано про цих вохравців. То там, мабуть, оборзів, їх треба трошки провчити, щоб вони знали, що таке. Тоді буде порядок. А вас ми теж підтримуємо, ФАСТОВ, ви, оказується, теж бойове депо хороше. І давайте, підключайтеся до нас. Будемо щось робити.